Аускультація легенів використовується для вислуховування основних дихательних шумів, якими є бронхіальне і везикулярне дихання, і побічних дихальних шумів, якими є крепітація, шум терців плеври та хрипи. Точки аускультації співпадають з точками порівняльної перкусії. Спочатку ми просимо хворого дихати носом, спокійно дихати носом, носове дихання. Вислуховуємо спочатку верхівки над ключицями, по 2 дихальних цикли, під ключицями, перше міжребер'я, тобто, друге міжребер'я, третє міжребер'я. Справа прослуховуємо ще 4 і 5 міжребер'я, зліва серцева вирізка. По бокових поверхнях просимо хворого підняти руки догори і вислуховуємо по середніх пахвових лініях, починаючи зверху, бо патологічний процес може розташований бути високо. Порівнюємо дихання справа і зліва. По задній поверхні просимо хворого скласти руки перед собою. Прослуховуємо спочатку верхівки над кістями лопаток. Далі прослуховуємо вздовж хребта між лопатками. Звертаємо увагу на те, що на рівні десь 3-4 хребця ми можемо прослухати бронхіальне дихання. Це фізіологічне бронхіальне дихання. Далі розташовуємо фонендоскоп під кутом лопатки. Якщо ми чуємо побічні дихальні шуми, просимо хворого дихати ротом, форсоване дихання ротом, щоб віддиференціювати ці патологічні стани. Практична навичка закінчена.